Доброго дня! На каналі «Поділля Центр» – час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Представники хмельницьких громадських організацій захисту тварин «Врятуй життя» та СОС сьогодні о 10-й годині вийшли під стіни Хмельницької міської ради. Так вони підтримали всеукраїнську акцію проти подій у Миколаєві. На тамтешньому комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» у ніч з 15 на 16 липня приспали 70 собак через те, що вони були хворі і агресивні. Учасники нинішньої акції в Хмельницькому вважають метод евтаназії негуманним. Ми вийшли сюди на акцію протесту, по-перше, для того, щоб підтримати миколаївських зоозахисників і в пам'ять про загиблих тварин. По-перше, наша вимога буде заборонити збір цих незаконних підписів за присипляння тварин. Цього не буде. Друга наша позиція – це звернутися до правоохоронних органів, тому що якщо сьогодні правоохоронці не будуть підтримувати закон, заставляти людей дотримуватися закону, якщо правоохоронці не будуть наказувати, затримувати людей, які знущаються над тваринами, то це доведеться робити людям самим. Про те, як відбувалася акція протесту під стінами Хмельницької мерії, моя колега Ірина Аріон розповість у вечірніх випусках новин. Open Space відкрили у Хмельницькому. Це центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Клієнтів тут будуть обслуговувати четверо працівників. На оформлення необхідних документів громадяни витрачатимуть не більше 15 хвилин, каже провідний спеціаліст центру Володимир Султан. Хмельницький центр Open Space став сьомим в Україні. Порівняно з тим, як все було, то мені дуже подобається, швидко, доступно, як кажуть, по-європейському. Рухаємося в Європу, дуже приємно, що і Хмельниччина нарешті також поступово, разом зі всіма містами України, приєднується до цього руху. Я звернулася сьогодні сюди для того, щоб отримати повторний свідоцтво про народження, оскільки своє втратила. Послуга надається до 15 хвилин, в залежності від кількості документів. Один, якщо один документ, це до 15 хвилин. Це в найгіршому випадку. А так 5-10 хвилин. Головне – мати з собою паспорт. Далі це все можна перевірити по реєстру і надати послугу. Більше про Open Space розкаже Дарина Денисенко у наступних випусках новин. 82-річний художник, уродженець Ірану, який 18 років проживає в Німеччині, щороку приїздить в Хмельницький працювати. Він вважає себе громадянином України. «Я жити не можу без України», каже Хусейн Гульшані. Сьогодні художник знову в Хмельницькому, працює над незакінченим минулого літа полотном. В майстерні за роботою ми і застали Хусейна Гульшані. Художник тільки приїхав і одразу взявся працювати. Дістає недописане минулого літа полотно, олійні фарби та мастихін. Цим інструментом він працює найчастіше. Українські квіти пише великими мазками. Хоча до таких сюжетів художник звертається зрідка. Гульшані – портретист. Портрети пише і фарбами, і олівцями, і вугіллям. Типажі, каже, знаходить повсюдно. Цей портрет молодого кам'янчанина в рожево-чорних тонах художник написав за півтори години. Я пишу швидко. Я пишу швидко. Художнику головне – знайти родзинку, відчути людину. Якщо не відчуваєш, нічого не вийде. Будеш крутитися, вертітися і нічого не буде. Хусейн Гульшані, чи як його звуть в Україні Сергій Мамедович Гульшані, 18 років тому іммігрував з родиною до Німеччини. Життя в цій країні, каже Хусейн, комфортне, але кожного літа він долає довгу дорогу до Хмельницького, де жив і працював 4 десятиліття. Тому що я влюблюю, без України я жити не можу. Тому що я закоханий в Хмельницький. Я без України жити не можу. Друзі тут, колеги. Тут я працюю. Це дуже близько серцю. Хусейн Гульшані народився в Ірані. Колори цієї східної країни проглядаються на багатьох полотнах художника. Та він каже, українські народні мотиви любить не менше. Це прекрасний народ. Я не знаю. Це прекрасний народ. Я дуже люблю все українське. Я коли буваю на Карпатті чи у Львові, це чудово, це краса. Це імпресіонізм. Цього літа художник планує перебувати в Хмельницькому менше, ніж зазвичай. У 82 роки важко долати дорогу з Німеччини і працювати так, як звик. Та за неповний місяць художник планує написати кілька полотен. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».
Спортсмени з 18 областей сьогодні розпочали в Хмельницькому чемпіонат України з більярдного спорту. Грають учасники двох вікових груп у вільну піраміду. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Хмельницькій області Ігор Мартинюк повідомив, після змагань суддівська колегія відбере 12 кращих більярдистів у збірну, яка представить Україну на чемпіонаті світу. Ці змагання відбудуться за 3 тижні в Молдові. Сьогоднішній турнір, який ми сьогодні проводимо в місті Хмельницьку, він є відбірковим на чемпіонат світу, який формує збірну України для участі в цих змаганнях. Квота федерації 6 чоловік, але ми ведемо перемовини про те, що ми цю квоту збільшимо десь в 2 рази, як мінімум. Тобто 12 дітей ми плануємо відвести на чемпіонат світу, який пройде в Молдавії, в місті Бельці. Наша команда завжди вона є потужною, ну, скажімо так, нас бояться, нас, як то кажуть, очікують определенним трепетом цьому, тому що ну, не один раз наші спортсмени займали призові п'єдестали. У наступних випусках новин ви побачите, як учасники розпочали чемпіонат України. І маємо повідомлення про перебіг клубного чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон», який триває в Угорщині. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив про свої особисті результати та команди, за яку він виступає. Учора в категорії «Сеньори» Д-22 – це вік спортсменів понад 40 років. На дистанції 500 метрів він у складі київської команди здобув бронзову нагороду. Нагадаємо, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів з 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Змагання на цьому не завершуються, вони продовжуються до 22 липня. Наш випуск на цьому завершено, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося о 17:00.